Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль. Черный, работай! Работаю! Давай! Давай, ебать! На, нахуй! Давай, Бій не припиняється. Повстанці росіяни і надалі нищать московитів на російській території. В мережі з'являється відео колон, які прямують десь дорогами прикордоння. Напередодні військова пропаганда окупантів скавулила про десантування бійців у селищі Козинка. Тепер у мережі з'явилося відео, як вже російська авіація панічно руйнує власний населений пункт бомбардуваннями. В РДК, Легіоні Свобода Росії та батальйоні Сибір натомість анонсують нові удари по Білгородщині та Курській області. А ще бійці нищать FPV-дронами ворожі очі, такі як спостережні комплекси Муром-П чи антени РЕП-систем. У день початку голосування на так званих виборах Путіну знову довелося виправдовуватися щодо прориву через російський кордон. Марить тисячами бійців ЗСУ, які здійснили рейд за підтримки десятків одиниць техніки. І ось так, майже непомітно, у плані так званої СВО з'являються нові ділянки фронту. Тепер на Білгородському та Курському напрямках. Начиная с 12 марта сего года и по настоящее время противник предпринял несколько попыток выхода и закрепления на нашей территории. Ни на одном из направлений противник успеха не имел. Але кого цікавить кремлівська брехня, коли білгородські сирени практично не вимикаються? Практика умиротворення агресора вже точно не спрацює. Працює лише мова сили. Про підтримку України у Берліні розмовляли лідери найбільших українських країн-союзниць – Німеччини, Польщі та Франції. Німецький канцлер очікувано заявив, що його країна не вступає у війну з Москвою. Але й давати можливості Путіну на перемогу теж немає наміру. Напередодні я довго розмовляв телефоном із президентом Зеленським, обговорював з ним військову ситуацію і говорив про те, яка підтримка зараз особливо необхідна Україні. Зеленський знає, що може на нас покластися. Сьогодні ми поновлюємо цей сигнал підтримки Києва, але ми також посилаємо максимально прозорий сигнал Москві. Ми хочемо, щоб російський президент це знав. Ми не припинимо нашу підтримку України. Ми будемо стояти непохитні і об'єднані на боці всіх українців. Ворог боявся солдатів НАТО. Ну що ж, цей план більше не здається примарним. Під час інтерв'ю французькому мовнику президент Еммануель Макрон закарбовує свою нову позицію. Європа не може обмежувати себе у допомозі Україні, адже це шлях не до миру, а до спільної поразки. La guerre est sur le sol européen. Il y a entre Strasbourg et Lviv. Війна йде на європейській землі. Між Страсбургом і Львовом менше 1500 кілометрів. Уявіть собі, війна в цій країні. Це не вигадка, вона зовсім недалеко від нас. Всі сценарії можливі. Але єдиний, хто нестиме відповідальність, це кремлівський режим. Це будемо не ми. Ми ніколи не підемо в наступ першими. Франція має мирну силу, але сьогодні, щоб мати мир в Україні, не можна бути слабким. Червоні лінії, про які багато говорив Кремль, давно перетворилися на бліді риски. Раніше удар по російській території спричинив би паніку в усіх європейських державах. Тепер це лише чергова ніч, як у Калузі з її нафтопереробним первим заводом. Место. На пятаки. Олексій Пасак, 5 канал. І ще одна важлива заява Еммануеля Макрона. Президент Франції прямо відповів на ядерні погрози Путіна.
Недоречно погрожувати, коли у нас є ядерна зброя. Я розмовляв з Путіним щоразу, коли це було необхідно. Він захопився репресіями та авторитарністю в своїй країні і в останні роки вирішив бути дестабілізуючою силою. Насамперед ми повинні почуватися захищеними, тому що ми – ядерна сила. У нас є доктрина. Коли мова заходить про атомну енергію, тут слід зауважити, що це інструмент безпеки. Він зобов'язує нас ніколи не піддаватися ескалації. 20 загиблих і 73 поранених. Окупанти вкотре обстріляли Одесу. Близько полудня росіяни випустили по місту Іскандер з тимчасово окупованого Криму. Рятувальники досі розбирають завали. Докладніше про обстріл в наступному сюжеті. Це не треба туди йти. Одеса. Ранок. Сигнал тривоги. І за декілька хвилин місто здригнулося від потужного вибуху. Російська армія поцілила ракетою в житлову забудову міста. На місце влучання негайно рушили рятувальні служби. Після цього окупанти вдарили вдруге. Це приватна забудова. Виїхали на місце порятунку людей, на місце проведення рятувальної операції, так само, як і медичні працівники, аби щонайшвидше надати відповідну допомогу. Була пауза, ворогом взята, і потім нанесено ще один удар. Ворог цілеспрямовано бив по рятувальних та медичних службах. Внаслідок наступного влучання загинули та були поранені працівники ДСНС і медики. Заплановано було саме вбивство мирних людей і нанесення удару по рятувальним і спеціальним службам. Міністр внутрішніх справ відреагував на жахливий терористичний акт, висловивши співчуття рідним та близьким загиблих. На жаль, маємо втрати серед особового складу Національної поліції. Сильні, безстрашні бійці. Без цифр, але з великою повагою до кожного загиблого. Мої співчуття рідним та близьким наших полеглих героїв. Вся родина МВС сумує разом з вами. Вічна пам'ять кожному. Серед загиблих – командир батальйону спецпризначення Національної поліції України «Цунамі» Олександр Гостіщев. Від 14-го року боронив Україну від російської агресії, а від початку Великої війни очолив батальйон. Також росіяни вбили колишнього заступника міського голови Сергія Тетюхіна. У листопаді торік він залишив Одеську мерію і мобілізувався до Збройних сил. Поранених та травмованих доправили до найближчих лікарень. Не знаю, що ви здесь? Да, не знаю. У силах оборони заявили, ворог бив балістичними ракетами. Ворог підступно атакував Одещину, випустивши з тимчасово окупованого Криму ракети, ймовірно, «Іскандер-М». Робота протиповітряної оборони була, але балістика збивається дуже складно. Ви всі знаєте, що це зброя, яка надзвичайно важка для враження. Внаслідок ракетної атаки зруйновано 3-поверхову будівлю в рекреаційній зоні. Щонайменше 10 приватних будинків понівечено. Пошкоджено приватні автомобілі. В суботу в Одесі оголошено День жалоби. Юрій Жупанов, Лариса Суровська, 5 канал. На терористичну атаку ворога по Одесі відреагував президент Володимир Зеленський. Зараз в Одесі ще тривають рятувальні роботи та надання допомоги після російського ракетного удару. Дуже підлого удару цих покидьків 2 ракети і друга, коли на місце влучання прибули рятувальники та лікарі. Серед загиблих та постраждалих фельдшери, екстренки, рятувальники ДСНС. Мої співчуття усім рідним та близьким. Я доручив обласній владі повністю підтримати усіх постраждалих. Наші сили оборони обов'язково зроблять все, щоб російські вбивці відчули нашу справедливу реакцію. Росіяни вкотре обстріляли Нікополь. Спочатку цілили з артилерії, потім тричі вдарили дронами камікадзе. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Окупанти пошкодили комунальне підприємство, 3 приватні будинки та автівку без постраждалих. Ворог вдарив по лікарні у селищі Золочів на Харківщині. Через атаку загорілися 4 автомобілі швидкої допомоги. 2 з них згоріли вщент, повідомили в Харківській обласній прокуратурі. Горіли і легкові автомобілі, пошкоджені будівлі та гаражі. Попередньо окупанти вгатили балістичною ракетою «Іскандер-М».
Росіяни вбили жінку на Запоріжжі. Вдень Москолота поцілила по селі Долинка Пологівського району. Загинула місцева жителька, яка в момент обстрілу була на обійсті. Загалом майже 300 ударів за добу на Запоріжжі. Ворог продовжує бити по прифронтових населених пунктах. Під вогнем російської артилерії та авіації мирні жителі. Люди ховаються від обстрілів у підвалах, але навіть попри небезпеку не хочуть залишати свої оселі. З прифронтового Гуляйполя репортаж Дениса Розенкова. Та як? Отак от дряпаємося по темному. Валентина з Гуляйполя показує льох, у якому вона разом із чоловіком ховається під час обстрілів. Тут тісно і сиро, але, як каже жінка, все одно безпечніше, ніж у будинку. Тут каганець осючки, бачите? О, включаємо, сидимо. Свічки є, вода є. Побули, поки обстріли закінчились. Тоді йдеш у будинок, вкриваєшся в одежі, бо тоді починаєш тебе трусити. Росіяни обстрілюють Гуляйполе з перших днів повномасштабного вторгнення. При цьому, як стверджують місцеві, ударів стає лише більше. Останнім часом дуже часто, і вдень, і вночі. Ото таке. А тут довго не висидиш. Чоловік Валентини дивом залишився живим під час останнього обстрілу міста. Розповідає, снаряд з граду розірвався всього за кілька метрів від нього. Ну, ось бачите, погрібник, синенький. Я стояв, он одразу за домом град розірвався. Ну, не встигли ми в погріб. Жінка ще в хаті була, я її ждав. І тут накрило градами. Коли є можливість, більшість тутешніх жителів пораються на власних городах. Втім, довго перебувати на відкритій місцевості небезпечно. Пані Валентина підготувала для посадки картоплю. Ось тільки коли вдасться вийти в поле, поки що не загадує. Надіємося, а там як Бог дасть, що можна. Тут не знаю, що сьогодні буде. Ми далеко так не заходимо в своїх планах. Українські військові стверджують, окупанти цілеспрямовано руйнують Гуляйполе. Вцілілі будинки тут можна порахувати на пальцях. Більшість уже не підлягають відновленню. Обстріли, мінометні обстріли, з танків, РСЗВ і так далі. Навіть не слідковуєш, де були приходи, де ні. Ми стоїмо, щоб не було. Нині у місті залишається близько 1500 мирних жителів. Їм постійно пропонують евакуюватися, проте місцеві не хочуть полишати свої оселі. Кажуть, чекатимуть на перемогу у себе вдома. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, 5 канал. За цю добу українські сили оборони відбили 22 атаки на Новопавлівському напрямку, ще 20 на Авдіївському. Ці ділянки залишаються найгарячішими на фронті. У Генштабі відзвітували, що окупанти намагалися прорвати оборону і на Лиманському відтинку фронту. Там наші оборонці відбили 9 штурмів ворога, 5 разів Москолота сунула поблизу Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької. Усе марно. Протягом доби авіація сил оборони 7 разів вдарила по ворожих цілях.